Вітаю вас, шановні глядачі. Є таке прислів'я, вірніше вже народна мудрість, що Конституцію держави, зокрема української, завжди пише або переписує. Так точніше, той, хто виграє вибори. І, здається, до цього часу у нас народ рідко буває переможцем виборів, тому свою народну конституцію ще поки не написав. А якщо і написав, то, на жаль, всі ці народні положення Конституції, ну, м'яко кажучи, вони не виконуються. Говоримо про Конституцію, про створення Народної Конституції України, наскільки це все реально, чи є це, вибачте, якийсь новий політичний прожект. Поговоримо з тими людьми, які це ініціюють, і я сподіваюся, я навіть це знаю, аргументовано доведуть, що так, дійсно, нам такі перетворення потрібні. Тарас Стецький, Віктор Жердицький, колишні народні депутати, представники Верховної Ради, не полишили активного політичного життя. І зараз, слава Богу, є над чим працювати, відпочивати не на часі. Дякую, що в нашій студії. Але наскільки на часі створення тієї самої Народної Конституції України, про яку ви говорите, почали таке активне обговорення і в Західній Україні, і Південна тепер Україна, в Східній Україні, наскільки воно дійсно сьогодні доречно? Коли вже на Сході України там дехто Медведчук планує якісь свої сепаратистські з'їзди під знову таким прилічним, як він каже, соусом. Прошу, пане Вікторе. Я б сказав би, напевно, не просто на часі Народна Конституція, а сьогодні ми маємо констатувати, чесно собі признатися, система управління державою, яка склалася і існує 25 років, вона вже підходить до кінця. Сьогодні не влаштовує ні людей, активних чи пасивних, не владу, система, яка сьогодні керує у нас всіма процесами. Реально вона більше так існувати не може. І в нас є декілька виходів. Або будуть радикальні якісь зміни, вибухи, що ми не можемо допустити, з огляду на те, що є агресія Росії, і вони ці можуть скористатись і розвалити нам остаточну державу. Або ми візьмемося, як люди, особливо частина активна нашого громадянського суспільства, візьметься за те, щоб написати нову конституцію, провести її, привести нових людей до управління державою на всіх рівнях і втілити нові правила життя в країні. Пан Тарас, ваша думка? Ну, ми виходимо з того, що драматичні і трагічні події, які відбулися за два останні роки в нашій державі, а саме Революція Гідності, яка привела до втечі Януковича і обрання нової влади, анексія Криму, війна на Сході, вона потребує написання зовсім нових правил співжиття між громадянами. Ми вважаємо, що Україна знаходиться зараз на такому переломі, що на часі домовитися про те, яку державу будемо будувати і по яких правилах будемо жити в цій державі. Правила, по яких живе кожен народ, записуються в її конституції, конституції цього народу, цієї держави. І ми вважаємо, що саме зараз громадянське суспільство, модерна українська політична нація, яка утворилася внаслідок цих драматичних подій, дозріли до того, щоб взяти в свої руки написання правил, за якими будемо жити, яку країну будуємо, в яких межах, за якими правилами. І як ми будемо співіснувати, і яку мету собі ставимо. Бо та державна машина, яка є зараз, яка дісталася нам в спадок від Януковича, вона не влаштовує нікого. Значить, треба будувати новий державний механізм. І цей новий державний механізм має бути записаний в Конституції. І це право не можна доручати тільки політикам, президенту чи діючій Верховній Раді. Як людина, яка мала відношення до прийняття Конституції 1996 року, можу сказати, що політики доброї Конституції не напишуть ніколи. Тому що вони переписують її під себе, під свої, скажімо так, конкретні, дуже прагматичні інтереси. Справу написання нової Конституції мусить взяти на себе сам народ. І ми для цього пропонуємо механізм. Цей механізм – установчі збори, які будуть обрані самими людьми і куди політикам буде заборонено обиратися. І ці установчі збори мають укласти, написати новий текст Конституції, схвалити його і винести на всеукраїнський референдум. От ви зараз говорите про механізми, колеги, і цей механізм, хто буде обирати тих самих делегатів, чи там, не знаю, народних депутатів до цих установчих зборів, які будуть приймати наступні рішення по створенню Народної Конституції України? Хто буде курувати цей процес взагалі? Ми пропонуємо такий механізм. Сподіваюсь, не влада. Ні. Ми пропонуємо механізм, де владу, політиків, чиновників усунути максимально від участі в цьому процесі. Мало того, ми хочемо передбачити такий механізм, щоб і олігархи з підставними особами теж не могли в цьому процесі участвувати. Звичайно, що будуть пробувати, ми розуміємо, що олігархам не байдуже, яка буде система далі, чи зможуть грабувати далі країну, чи не зможуть. Так от механізм передбачає, що прямі вибори людей.
Люди самі будуть вибирати туди 300, 400 чи 500 кандидатів в ці установчі збори, не політиків, не урядовців. І цим людям, яких оберуть в установчі збори, теж 10 років після того, як буде написана Конституція, запропонована для людей для голосування, 10 років забороняється теж приймати участь в політичних якихось справах, обиратися, бути чиновниками високого рівня і так далі. Так от люди прямим голосуванням мають вибирати в Одеській області, кому довіряють, хто є громадським активістом, хто є волонтером, хто є фахівцем в якійсь своїй справі, хто не є пов'язаний там з олігархами чи з бандитами. Люди самі обирають тих, кому довіряють. І тим людям, які будуть обрані в установчі збори, буде надано право написати принципи і текст Конституції, яку люди хочуть, населення, в рамках обговорення загальнонаціонального, через різні системи, які пропонуються, запропонуються написати текст Конституції. А юристи вже цей текст оформлять так, щоб він був однозначним, щоб він був написаний юридичною особою, щоб одна стаття не протирічила іншій, щоб Конституція наша не протирічила міжнародним нашим угодам і принципам взагалі. Конституція таким чином написана людьми, вона буде їхнім дітищем. Не так, як нам сьогодні дали Конституцію, яку написали в 96-му році і тричі її змінили. Це чужа Конституція, невідомо ким написана. Влада, яка завжди була ворожою для народу, і народ сприймає її як ворога, тому що 300 з лишнім років у нас були імперії, які нас гнобили, і люди розуміють, що влада – це не є щось їхнє, нам оцю систему треба перебороти. От, до речі, що стосується змін до Конституції, 13 серпня було підписано звернення до президента України, Верховної Ради. Ви, зокрема, підписували, говорили про те, що жодних змін під час воєнного стану чи війни, да, з Росією, та не лише з Росією, не може бути. Що змінилося з того часу? І чи не підштовхує вас до активізації даного процесу те, що Мінські угоди, які, це угоди, це так, дипломатично говоримо, да, вони закінчують свій строк уже в цьому місяці цього року. Хоча буде пролонгація, я так розумію, автоматично. Ми цього ще не знаємо, але наша базова позиція залишається незмінною, і вона справді викладена в зверненні від 13 серпня 2015 року. Ми вважаємо, що Україна де-факто знаходиться в умовах воєнного стану, а Конституція забороняє вносити будь-які зміни до основного закону в умовах воєнного стану. На жаль, президент не видав відповідний указ про введення воєнного стану. Ми продовжуємо називати війну АТО, антитерористичною операцією. І друга обставина полягає в тому, що президент ініціював зміни до Конституції, де передбачене вкрай шкідливе і небезпечне, на нашу думку, положення про так званий особливий статус Донбасу. Це і реально окуповані території, і надавати цим територіям, які знаходяться під російським контролем, зараз якісь особливі преференції, особливі статуси, і вивищувати бойовиків, і робити їх учасниками українського політичного процесу, на нашу думку, є недопустимо. Ну так, спочатку буде якась народна міліція, не визнана. Бойовиків оберуть в органи влади, і вони стануть частиною української політичної еліти. Ми вважаємо, що країна поставлена в таку ситуацію, що давати 300 голосів за ці зміни, ініційовані президентом України, є недопустимо, оскільки це руйнує суверенітет України і руйнує нашу державність. І це нас вимусило, нас, представників коаліції громадських організацій, Народна Конституція, вимусило шукати альтернативу. І тому ми і знайшли таку альтернативу, що не можна давати 300 голосів в діючому парламенті за зміни, які передбачають особливий статус, а в зв'язку з тим, що стоїть питання, що робити з Конституцією, вертатися до старої Конституції 96-го року, яка цілий була суцільним компромісом між різними елітами, чи робити щось нове. Ми вважаємо, що треба рухатись вперед і приймати зовсім нову Конституцію через установчі збори. Отже, наша альтернатива – не вертатися до Конституції 96-го року, не схвалювати ці зміни, які зараз ініційовані Порошенком, а писати цілком новий текст, але спеціальними установчими зборами. І на нашу думку, вся ця наша ініціатива має смисл тільки тоді, коли люди зрозуміють, що це має пряме відношення до їхніх кошельків і до їхньої безпеки. А з цією метою ми, власне, їздимо по Україні. Одесою і завтра Херсоном і Миколаєвом ми завершуємо загальноукраїнський тур. І ми дуже сподіваємося, що з початку наступного року в Україні народиться широкий масовий рух за нову Конституцію. Отже, за нові правила життя, за нову державу. Дивіться зразу, оцей рух, про який ви говорите, от цілком його підтримую, але чи не перетвориться він на політичний, суто політичний проект, якусь політичну партію, хоч вибори там оголосили, 4 роки не буде, да? Що не віриться. Чи це дійсно не перетвориться в те, що
що завжди перетворюється. Починаємо гарно, а закінчується як завжди. Все залежить від того, наскільки ми будемо щирими перед собою. Наскільки ви щирі? Ми щирі. І наскільки масово ми залучимо людей активних, з активної частини громадянського суспільства в цей процес. Ми розуміємо, що в нас суспільство має різні погляди, да, люди. Правіше, лівіше. Тому перерости в політичний проєкт просто не повинні дати. А мета має бути така висока і така велика, щоб просто це було невигідно займатися політичній партії цією метою. А мета, яку ми ставимо зараз перед цим рухом, працюючи в коаліції Народної Конституції, це перебудувати державу на нових правилах, про які ми домовимося, які ми закріпимо в Конституції, і через цю Конституцію приведемо нових людей, нову еліту, не замазаних, не корупціонерів, не олігархів, не їхніх слуг. Приведемо, щоб цю Конституцію втілили в життя, поміняли нам країну. Зараз згадали у розмові про тимчасово окуповані території Донбасу. От, зокрема, в цій Конституції, якщо вже думали над цим, є якісь пропозиції для північних, для східних областей, ну і для Криму, зокрема, да, тимчасово окупованої території, щось таке особливе, да? Бо в нас завжди скептики кажуть, треба їм предложити щось от таке. А чому не треба це запропонувати тому ж Львову, там, Одесі? Правильно. Так? В країні мають бути однакові правила для всіх. Так. Жодна територія нашої держави не повинна мати якихось преференцій чи особливих статусів. Отже, коли ми говоримо про Крим, який є окупований, і про частину Донбасу, яка є окупована, то ми маємо прямо записати в перехідних положеннях нової Конституції, що це є тимчасово окуповані території, такий їхній статус, і це передбачає обов'язок рано чи пізно ці території повернути. От так поставити. А що стосується всієї країни, то треба запропонувати правильну модель децентралізації. Тобто передачі повноважень і грошей від центральної влади з Києва кожному регіонові, але на однакових умовах. Громадам. Це стосується громади. Одеській громаді, Львівській громаді, Вінницькій громаді, Полтавській, Харківській, Приморській, будь ласка. Так. Тобто ми вважаємо, що Україна ні в якому разі не повинна приймати Конституцію під зовнішнім тиском. На превеликий жаль, нас заставляють. Росія це робить нагло, військовим шляхом, а Європа в особі Німеччини і Франції нам м'яко рекомендує, ну змініть Конституцію на догоду Путіну, може він не піде далі. Ми вважаємо, що це є не суверенна позиція, приймати Конституцію під зовнішнім тиском. Ми вважаємо, що ми маємо прийняти собі таку Конституцію, яку захоче український народ. А для цього треба народ включити в процес прийняття політичних рішень. Ви зараз згадали європейських росіян, я дозволю собі так сказати, саме французів і німців, але є ще такий чинник зовнішній, це Сполучені Штати Америки. Пан Байден приїздив і вже там цитували його слова про федералізацію, нібито, да, і вже кожен на свій лад підкреслює. Зовнішній фактор, зовнішній чинник, він буде взагалі на той процес, який ви сьогодні очолюєте, ініціюєте, проводите, якимось чином впливати? Як можна сказати, ні, це ми самі пишемо, дякуємо за ваші поради, але ми самі, дійсно самі. Наша позиція однозначна. Жодних зовнішніх чинників не повинно впливати. Ми повинні слухати усіх, що нам пропонують, особливо наші друзі. Сполучені Штати сьогодні є чи не найбільшим другом, який допомагає нам сьогодні зберегти свою якби незалежність і захиститись від ворога. Недостатньо, дуже мало, але, напевно, найбільше з усіх західних партнерів. Але ми самі, як народ, вирішуємо, як нам жити далі, які правила будувати, як ми маємо захиститись від тої бандоти, яка сьогодні править на окупованих територіях. Наша проблема сьогодні – захистити 43 мільйони громадян, щоб не пустити ту заразу з терористами на наші території. Це є головна проблема. А Сполучені Штати, особливо Сполучені Штати, ну і інші західні країни за ними також, ми ж розуміємо, хто провідний є в міжнародній політиці, вони будуть робити рівно те, на що будемо здатні ми? Ми будемо здатні будувати серйозну, строгу оборону, серйозні реформи робити, перебудовувати державу, вони нас цьому підтримують. А коли наше головне керівництво каже, що перемоги немає, ну де ж за нас Сполучені Штати будуть тут воювати? Ми маємо мати чітку, зрозумілу позицію в інтересах усього нашого народу, який сьогодні складає 43 мільйони. Що стосується американців, в мене є знайомий адмірал в штаті Техас, ми з ним вчора переписувалися, і я згадав цитату від Байдена, Господи, бережи наші війська, так? І дивно, що ці люди, дивно на приємність, що ті люди саме так сприймають, як і ми, ці слова, на відміну від того сходу, про який ви зараз говорите. Знову повертаючись до конституційного процесу, Конституція 96-го року, вона, ну це знаєте, схрестили, мені здається, на той час там їжачка і щітку, да, і вийшло те, що вийшло, там і ринкова економіка, і вибачте, соціалізм, да, ну такий дуалізм вийшов, да, у нас. А от та Конституція, про яку говорите ви, вона на чому буде базуватися? Мабуть, якийсь іноземний досвід?
світ, він корисний для нас, чи ні? Ви знаєте, бо реалії змінюються, 96-й рік і 2015. От зараз, проїжджаючи по Україні з нашою коаліцією «Народної конституції», ми возимо такий велику книгу «Досвіди прийняття Конституції і основних положень різними країнами світу». От ці досвіди ми всі маємо вивчати, але який закласти механізм, які правила маємо вирішити ми, вони мають базуватися на нашому розумінні прав наших, на наших цінностях, на наших якихось традиціях, які прийшли до нашого часу. І от ці правила, які ми заложимо, враховуючи їхній досвід, в довгій дискусії, щоб вони були прийнятні для більшості людей на заході України, на сході, на півночі, на півдні. І от ми домовимося про ці загальні правила, враховуючи сучасні досвіди, і не треба казати, як нам в деяких містах закидували, що кухарка не може написати конституцію. Це в яких? Якщо можна. Ну, то таке, як Маріуполь, наприклад, нам сказали. Я чомусь і подумав. Да. Але, коли ми приїхали туди з цими брошурами, я такого не бачив, щоб розбирали ці книги, ну, як лікарську ковбасу в часи Горбачова, під час перебудови. Ми двічі підносили книги, люди голодні на знання, вони голодні на інформацію, вони голодні на те, що їм кажуть, ви творці вашої долі, включайтеся в роботу. Ну, і чи може кухарка написати? Сполучені Штати написали 200 з лишнім років Конституцію, її писали не фахівці-юристи-конституціоналісти. Не доктора наук. Не доктора наук. Її писали фермери, військові, її писали адвокати, її писали рибалки і так далі. Конституцію Тунісу, африканської країни, писали теж зовсім не фахові юристи. І вони являються, ці конституції, знаємо, Конституція Сполучених Штатів працює до сьогоднішнього дня, успішна країна. Тунісська Конституція, творці цієї системи, отримали Нобелівську премію за те, що мирно вирішили проблеми і написали народну конституцію. Те саме ми повторимо. Наші люди не дурніші. І чи може кухарка написати, відповідь вже в історії дані. Буде в нас хороша, правильна конституція. Ми, до речі, говоримо про зовнішні чинники, а є ще внутрішній фронт, і ми про нього трошки згадали. Так, є ті люди, є ті сили, перш за все політичні, які блокують той процес. Я знаю і думаю, що у вас є такі супротивники. Хто вони? Чи можна якось їм протидіяти? Бо, звісно, вони не хочуть змін до Конституції, нової тим більше. Ну, дивіться, позиція президента. Президент, на жаль, затиснутий є між Росією і Європою, яка вимагає від нього виконати Мінські домовленості. А там написано, що треба міняти Конституцію. Тобто президент в значній степені не самостійний в своїх кроках. Парламент. Можу з власного досвіду вам сказати, що діючі політики, як правило, ніколи добровільно не віддають комусь право писати Конституцію. Бо що таке писати Конституцію? Це написати правила, які вигідні для діючих політиків. Так, правило приватизації, як призначати міністрів, як діставати доступ до бюджету і так далі. Тобто це другий противник. Так, діючі народні депутати хочуть вирішувати все самі. Ну, біда є в тому, що вони не можуть добрі змін нести. І тому в даному випадку ми хочемо обіпертися на суспільство, на розбуджений потенціал українського народу, який проявився в добровольчому русі, в волонтерському русі, який проявився на Революції Гідності. Цей розбуджений потенціал дає нам підстави вважати, що суспільство цілком дозріло до постановки питання, що справу прийняття основного закону не можна віддавати тільки політикам. Треба братися за ту справу самим. Зараз ви фактично говорите про громадський контроль, да, і участь в цьому процесі. І рух. Контроль і рух. Контроль руху. Як цей рух знову-таки скеровувати? Тому що те, про що ви говорите, воно більше все-таки про центральну Україну, про Західну Україну. Сподіваюсь, про Південь. Але є ті сили внутрішні, знову-таки, вже не влада, а ті, що чекають до цього часу руської весни, наприклад, да, вони будуть знову-таки протидіяти і активістам, і процесу державотворення, бо ми в ньому знаходимося. Як цим людям пояснювати, чи є взагалі можливість і бажання пояснювати, чи треба це робити? Чи давайте ми вам написали правила, виконуйте? Ні, ніякому разі. Правила і нову конституцію мають писати всі разом. Ну, є частина людей, які хочуть, щоб їх поганяли. Ну, є. Психологічно, так. Да. Ну, не будемо про них говорити. Це... Ну, є раби, є раб, да. Прав Спартак, так. Є інші. Так, так. Ми говоримо, правила мають написати всі разом і домовитись. Як не дивно, в тому самому Маріуполі, в кінці нашої зустрічі ми дійшли до того, що люди готові от з того активу, який зібрався, включатися в цю роботу. Маріуполь, люди розповідали, і вони згадували, коли почалася ця окупація, що воно починалося? 40-50 чоловік. При підтримці росіян, які приїхали сюди, повна бездіяльність влади, міліції, СБУ і так далі, вони здали фактично місто їм. Тобто ми говоримо сьогодні про громадянський актив, який не зав'язаний на існуючу систему. У нас два вороги глобальних таких класових. Перше – це адепти «Руської весни»,
Ну, це вороги прямі. І другі – це прислужники олігархічної системи, які хочуть зберегти статус-кво і якось вирулити з цієї системи протистояння українського інтересу і російської весни, щоб зберегти свої капітали. Так я думаю, що у нас більший ворог сьогодні є, напевно, ця олігархічна система. Тому що вона володіє засобами масової інформації, вона володіє партіями, вона володіє сьогодні багатьма посадами в уряді і в парламенті. Вона є страшніша, але їх всього-навсього не більше 3% з обслуговуючими кланами і сім'ями іншими. 97% населення, з них достатньо 10-12 активної частини, щоб ми тут країну перебудували на лялькову, на зразкову і чесну, красиву нову державу. І це ми зробимо. Чому? Є відгук людей. Півгодини спілкування в тому самому Маріуполі, і ми бачимо, очі заграються, люди хочуть робити. Це головне. Ви дійсно вірно сказали про те, що не вистачає інформації, з людьми так. Треба говорити. Кілька хвилин до закінчення ефіру. Ви фінально завершуєте вже всеукраїнський тур. Що далі? Які етапи? Є чи якісь такі часові рамки, да, коли будуть прийняті ті чи інші там документи, і вже процес піде ще більш активніше? Ну, ми розраховуємо на те, що ідея здобуде підтримку, і в ключових обласних центрах будуть створюватися такі об'єднання громадських організацій, які цю ідею візьмуть на озброєння. Ми також думаємо, що в наступному році, ми сподіваємося, в кінці січня чи на початку лютого, ми зможемо започаткувати якийсь серйозний такий установчий з'їзд. З'їзд громадських активістів, громадянського суспільства, які оголосять ідею, що для того, щоб прийняти добру конституцію, потрібен суспільний рух. І весь наступний рік ми би хотіли зробити роком установчого процесу в Україні. Коли вже ми вийдемо за межі академічних середовищ, тільки громадських активістів, коли ми почнемо спілкуватися з великими аудиторіями, студентами, підприємцями, в великих залах, і чітко їм говорити, що прийняття Конституції має прямий вплив на нашу з вами добробут і на нашу з вами безпеку. І якщо ми цю ідею внесемо в маси, то тоді, чи ми оголосимо референдум за народною ініціативою, який запитає у людей, а як люди хочуть приймати Конституцію? Щоб діючі політики чи самі установчі збори? І ми можемо до кінця наступного року в оптимістичному варіанті своїми силами написати Конституцію, яка буде суверенною Конституцією українського народу. І тоді ніхто, ні Америка, ні Росія, ні Європа не буде нам казати, що ми маємо на догоду комусь міняти свою Конституцію. Ми маємо сказати, що український народ вирішив так. І його воля є для нас найвища, і цією волею мають керуватися політики. Я дуже вам дякую. Лише одна репліка. Вам вдалося. Ми готові долучитися теж до цього процесу. Дуже дякую. Бо так вирішив український народ. Ми чекали, що Одеса активно включиться. Ми дуже дякуємо. Дуже вам дякую. Нагадую, що Тарас Стецький і Віктор Жердицький були гостями нашої програми. Давайте разом з вами не лише обговорювати, а створювати народну конституцію України. Бо ми з вами так вирішили. Дуже дякую. До зустрічі на нашому каналі.